Чекаємо. Ви бачите, що зараз на наших екранах розминочна зала, і деякі спортсменки вже активно піднімають штангу, а деякі сидять і чекають. Ну, звичайно, це пов'язано з тим, що той, хто заказав меншу стартову вагу, він виходить на поміст раніше, а ті, хто будуть піднімати найважчу вагу, у них є ще час, щоб розім'ятися, тому вони вичікують. І зазвичай спортсмени перед тим, як вийти на поміст, десь 30-40 хвилин виконують розминку. Тобто спочатку це розминка із власною вагою, щоб розігріти всі зв'язки, суглоби, а потім вони так кілограм за кілограмом починають додавати вагу на штангу для того, щоб відкалібрувати техніку, структуру руху і так мовити, розігнатись і вже у своїх найкращих кондиціях вийти на поміст для того, щоб у трьох залікових спробах показати свій найкращий результат. Ну і я чую, що секретар вже зробив оголошення, що змагання розпочинається, тому декілька секунд і перші спортсменки будуть виходити на помост. Ось якраз француженка, наскільки я розумію, це Гаран Срігу. Так, вона розпочинає свій виступ із ваги 85. Нагадую, що це змагання дівчат вагової категорії 59 кілограмів на чемпіонаті Європи, який весь цей тиждень буде проходити у місті Тірана, Албанія. Трішки повело вперед спортсменку, але тренер промовив французькою «Але», і вона зафіксувала, втримала штангу. До речі, колись дуже-дуже давно, коли я навчався у Франції в університеті фізичного виховання, я був знайомий з цим тренером і тренувався разом із збірною Франції. У них дуже крутий центр олімпійської підготовки, який знаходиться прямо в університеті фізичного виховання під Парижем. І там спортсмени, якраз національна збірна, постійно проходять підготовку. До речі, у Франції дуже цікава система вищої освіти для національних збірних команд за всіма видами спорту. Тобто, якщо ти попадаєш в перший склад національної збірної, тобто це рівень чемпіонату світу, Європи, то держава забезпечує тобі можливість вибрати будь-яку професію, і там ти як спортсмен вчишся ось в цьому університеті. Він називається не університет спорту, а університет для спортсменів, і він знаходиться на одній території з центром олімпійської підготовки, і спеціально для тебе підбирають під твою професію викладачів, і між тренуваннями ти хочеш, можеш вчитись на архітектора, хочеш на дизайнера. Ну там, звичайно, певна обмежена кількість професій, але все одно це не тільки вчитель фізичного виховання, а значно ширше. І таким чином я спілкувався з тренерами, і вони пояснювали, що таким чином держава вдячна за те, що спортсмени віддають свою молодість, здоров'я для того, щоб прославляти прапор країни. Джесіка Браун, Велика Британія, на помості, вага штанги також, вибачаюсь, 87 кілограмів. Трішечки повело праворуч, але втримала і задоволена повертається до свого тренера. І бачите, каже тренеру: «Шш, я сама зараз розберусь, все буде добре». На повторі подивимось, що там трапилось. Да, трішки втратила рівновагу, бачите, потягнула її праворуч. Але все чітко, все під контролем.
А це Instafamous Girl, також із Великої Британії, Фраєр Морроу. Теж легко справляється із першою спробою, без зайвих питань та проблем. Вона, до речі, завжди виступає в окулярах, її вони зовсім не заважають. На помості Фінляндія, Сара Ретулайнен. Дуже солідно. На минулому чемпіонаті світу Сара вирвала 87 кілограмів. І зараз, бачите, розпочинає 88. До речі, зараз на наших екранах Зігмунд Смальшиц, відомий, всесвітньо відомий і тренер. Він родом із Польщі, олімпійський чемпіон. Йому вже так за солідно років, і мені здається, під 80. І він довгий час працював у Сполучених Штатах Америки головним тренером. І ми от з ним бачились на чемпіонаті світу в Ташкенті в грудні, і розповідав, що підписав контракт зі збірною Норвегії і тепер готує спортсменів там. До другої спроби готується представниця Франції Гаран Срігу. Вісімдесят дев'ять на штанзі. Ай-яй-яй, так трошечки прибила. Зараз збоку побачимо, що там була за технічна помилка. В будь-якому разі штанга впала за голову. Просто я з цього ракурсу не зрозумів, що саме було не так. Ну, так ніби було все добре, трошечки розгубилась. Таких видимих технічних помилок не було. За правилами змагань кожен спортсмен має лише одну хвилину на виконання залікової спроби, але якщо він змагається сам з собою, тобто на наступну спробу немає інших учасників, то спортсмену надається 2 хвилини для того, щоб він відпочив, підготувався, зробив висновки, якщо це була невдала спроба, або зібрався з силами, якщо це нові кілограми. І ось так, Гаран Срігу виходить для того, щоб все ж таки підняти 89 кілограмів. І це їй вдається, молодець, молодець. Дуже добре. Закінчує свій виступ француженка, і ми рухаємось далі. Бачимо, що асистенти встановлюють наступну вагу на штангу. Нагадаю, що так, відкриємо 59 кілограмів. Нагадаємо, що рекорд Європи у цій ваговій категорії належить відомій латвійській спортсменці Ребеці Коха. Ребека Коха її звати. Вона, на жаль, вже закінчила свою спортивну кар'єру, але встановила вона цей рекорд на чемпіонаті світу 2018 року в Ашхабаді. Пам'ятаю цей момент, дивився змагання. Це було круто. І встановила вона його тоді у юніорському віці, коли їй було ще 20 років. Тим часом Італія на помості і вага
90 поки що відлітає від спортсменки. На превеликий жаль. Так, подивимось, що там у нас. Да, Алеся Доранте не справляється із вагою 90. А поки подивимось, який рекорд світу у нас у цій ваговій категорії. Да, рекорд світу належить дуже відомій спортсменці із Тайваню, олімпійській чемпіонці Коу Сін Чан. І 110 кілограмів становить він. Бачите, тут підходить на 90, а рекорд світу 110. На 20 кілограмів більше встановила вона його у 21-му році на чемпіонаті Азії. Джесіка Браун, 90. Да що ж таке, тягне її праворуч і все. Мабуть, якийсь дисбаланс м'язів спини чи що, ну. І бачите, одна за одною йде. Спочатку Фраєр Мороу, 90 кілограмів, друга спроба. 90 кілограмів – це така вага, якраз практично максимальна. Ай-яй-яй, трішечки втратила рівновагу. Бачите, дві британки щось застрягли на 90. А Фінляндія вкручується в 90. Молодець. Інне Андерсон. У мене щось в протоколі була помилка. Так, Інне Андерсон, вибачаюсь, телеглядачі. Дуже атлетично, класно зложена ця спортсменка, я коли її бачив на тренуваннях на минулому чемпіонаті світу, так ефектно виглядає. А тим часом Італія, Алеся Дуранте, 90, друга спроба, і знову не пішло. Так, подивимось, що там у нас у Алесі Дуранте було до цього. Її найкращий результат, до речі, минулого чемпіонату Європи був 97, де вона виборола срібну медаль. Вона чемпіонка Європи серед юніорів 19-го року, де вона рвала 93, а минулого року у Москві 97, зайшло, питань не було. Поки що тут третя спроба, щоб підняти 90 кілограмів у Джесіки Браун. Джесіка, давай, згадай, що треба рівно штангу піднімати, без всяких перекосів, і в тебе все вийде. Тримати. Ой-ой-ой. Це могло бути небезпечно. Бачите, аж так глядачі замовкли. Ну, цей відосик однозначно зайде в тренди Тіктоку та Інстаграму. Там будуть показувати, як не треба піднімати штангу, бо бачите, втратила рівновагу, але намагалася втримати і чуть не впала на спину штанга. Так не треба робити точно. Завершила свій виступ. Ще одна спроба у нас. Ще одна спроба у нас у Фраєр. Чекаємо на неї. Фраєр Мороу, Велика Британія. Чи вдасться спортсменкам із Великої Британії все ж таки порвати
90 кілограмів. Оце питання, рвати чи не рвати? Тримай, тримай. Hold it, кричали тренери, а Фраєр Мороу кинула штангу за голову. На жаль, на перших підходах залишились дві спортсменки, і вони не вибувають, а закінчують свій виступ у ривку. І їм треба тепер займатися підготовкою до поштовху, а ми будемо рухатись далі та дивитись виступ найсильніших. Хоча, мені здається, декілька тижнів тому в інтернеті вона викладала відео дуже легко, підіймала. А тим часом у нас заявка на баранку від Алесі Дуранте з Італії. І такі нульова оцінка. Баранка – це такий сленг важкій атлетиці, якщо спортсмен не підіймає жоден з трьох підходів, він отримує нульову оцінку і випадає із змагань за суму двоборства, але Олеся може виступати ще у поштовху і там може навіть виграти медаль, але у сумі двоборства, на жаль, вже все закінчилось. Дивно, мабуть, не в найкращій формі підійшла до цього виступу, тому що, як ми зазначали раніше, рік назад на чемпіонаті Європи у неї було 97, а зараз 0. На помості Софія Георгопуло розпочинає свій виступ із ваги 91. Рік назад на чемпіонаті світу у неї було 86 кілограмів. І тут прогрес на наших очах демонструє Софія. Рік назад це було 86, тоді вона зайняла 16 місце на чемпіонаті світу і зараз впевнено, без зайвих запитань, 91 у ривку, класно, так вибухово, технічно, з запасом виконує. Дивимось на повторі. Так, дійсно, на рівні руки, класно, так фіксує штангу над головою і дарує нам посмішку. Друга спортсменка із Фінляндії, Сара Ретулейнен, вона стартує з 92. Мабуть, щось важливе тренери сказали Сарі, тому що було голосно. Ой-ой-ой-ой-ой! Ну так точно робити не треба. Це була якась прогулянка зі штангою по помосту, аж захромала. Після таких підйомів можна і закінчити свій виступ, бо треба, як казав колись головний тренер збірної команди України з важкої атлетики Василь Григорович Кулак, треба або рвати, або не рвати. А оце от гуляти зі штангою по помосту і ще й у присядку, це вже якийсь спортивний гопак. Небезпечно, небезпечно. Аж тренеру боляче стало на це дивитись, да. По-перше, треба технічно піднімати спробу, щоб не травмувати себе, а по-друге, щоб не травмувати психіку тренера. Бо без тренера точно нікуди. Без тренера діла не буде. Мені здається, 2 хвилини, да? Ніхто не підходить на 92, тому 2 хвилини у Сари. Ну і я вам скажу із власного спортивного досвіду, що після такої еквілібристики виходити на помост вже так стрьомно, і ти вже собі задаєш питання, де я і навіщо я тут. Побажаємо успіху та сили волі цій спортсменці, бо це те, що їй зараз конче необхідно. Правильно. Кураж і бійцівський настрой
здається, у нас травма. Здається, у нас травма і нам потрібен лікар. Невеличка пауза. Підвернула, мені здається, що підвернула або гомілку, або колінний суглоб. Тим не менш, оплесками підтримують глядачі Сару. Ну, тут, мені здається, змагання вже для неї, на жаль, завершились. Про що я казав після першої спроби, що техніка, вона необхідна для того, щоб забезпечити не тільки високу ефективність та реалізацію своїх можливостей, а також для того, щоб безпечно підіймати вагу. Бачите, так тренери... Да, гомілка. Проблема з гомілкою. Зараз будуть робити діагностику тренери, лікарі. Сподіваємось, що все обмежиться лише розтягненням зв'язок, без всяких переломів і всього іншого. А тим часом Інне Андерсон. Все так швидко відбулося, що я навіть не побачив, що саме. Але тим не менше чуємо no lift, вагу не зараховано. І це була третя спроба, яка була невдала у Інне Андерсон. А, вона зробила просто тягу, да. Є така болячка, незадоволений Зігмунд таким виступом. Є така болячка у спортсменів, коли вони або через страх, або через надсильне збудження забувають, що робити, і замість повного рихта роблять тягу. Шановні друзі, ви подивіться, що відбувається. Сара Ретулайнен після того, як зазнала травми, знову на помості і все ж таки хоче підняти ці кляті 92 кілограми. І я вам скажу, що це було найближче до із всіх підходів, що вона зробила, але, на жаль, тут спроба не вдала. Отже, на превеликий жаль, у нас друга баранка у цій ваговій категорії. З нульовою оцінкою закінчує виступ Сара. І тренер на власних руках відносить її вже остаточно відпочивати, наскільки я розумію. На превеликий жаль. Травми – така штука, яка буває у спорті, і нічого ти з цим не зробиш. Починає свій виступ на чемпіонаті Європи француженка Дора Чакунте. У неї 93. І тут взагалі як із пушки. У напівприсід. Ноль емоцій. Спокійно, як танк, вийшла, підняла і пішла. Вона замовляла 93 з самого початку, і з цієї ваги вона розпочала свій виступ. Ну тут легко, впевнено та без зайвих слів. Також на 93 виходить Лукреція Магістріс. Не так легко, як її суперниця із Франції, але тим не менш, все одно дуже симпатично. Дивлюсь по протоколах, що таку вагу ще ніколи не піднімала Лукреція на міжнародних змаганнях. 90 було,
І, до речі, найкраще досягнення – це бронзова медаль на чемпіонаті Європи серед юніорів 2019 року. Ну, трошки, до речі, зіграли руки. Цікаво, що з цього приводу скажуть судді. За правилами змагань спортсмен повинен фіксувати штангу одразу на прямі руки, і жодних рухів у ліктьових суглобах не повинно бути. А тут трішечки зіграли локті, так підігнулись, але сподіваємось, що судді цього не помітили, на щастя для цієї спортсменки. 94. 94 для Софії Георгополу. Ну, тут навіть з цього ракурсу бачив, що відпустила штангу від себе в підриві, і тому по дузі вона полетіла назад і за голову. Але дуже легко, можна піднімати. Тренери, бачите, і кажуть, ну що ти, там же ж ще 10 кілограмів треба додати, бери, піднімай. Чого ти втрачаєш? Да. Трохи відвалила плечі назад, а штанга полетіла вперед. І, на жаль, втратила спробу. Бачите, так трохи призадумалася Софія, призамислилася, бо у нас, як я вже розумію, йде боротьба за медалі у ривку, тому кожна спроба на вагу золота. Так, що у нас тут? У Софії ще одна спроба, у француженки ще дві спроби, і у італіянки дві, і 95-96-7 – це буде результат золотої медалі. Нагадаю, що світовий рекорд у цій вправі становить 110 кілограмів, рекорд Європи – 103. Тобто тут на сьогодні результати так значно нижче, але все є як є. Отже, на помості Греція Софія Георгополу, третя заключна спроба, вага штанги 94 кілограми. Тримай. Аплодисменти Софії. Вирвала. Бачимо, що щось вона її зверху придавила, але не розгубилась. Почекала. Збалансувала себе та штангу. Піднялась. І її фінальний результат у ривку 94. Ну, якнайменше, це бронзова медаль. Будемо дивитись, що там ще покажуть її суперниці. Задоволена собою, посміхається. Запрошують на помост секретарі француженку Дору Чакунте. Я так розумію, що вона повинна ставити якнайменше 95 для того, щоб перекривати результат Софії. Нагадую, що раніше, до 2014 чи 2015 року, змагання у важкій атлетиці відбувались таким чином, що якщо обидва спортсмени підіймали вагу однаково, перемагав той, чия маса тіла легше, зараз такого правила немає. 96 теж легко фіксує Дора. Тобто зараз, якщо ти хочеш вигравати, ти повинен додавати кілограми на штангу. Ну, дуже просте правило. Якщо я підняв 96 кілограмів, а Дора після мене вийшла і підняла теж 96 кілограмів, це означає, що я займаю перше місце, а Дора друге. Якщо Дора хоче вигравати, вона повинна ставити 97 та піднімати. Що вона і робить. Але, на щастя, виграє не в мене, а у представниці Греції. Для всіх, хто тільки що приєднався до нас, нагадую, що це чемпіонат Європи з важкої атлетики, який цими днями триває в Тірані, Албанія. Змагання дівчат вагової категорії до 59 кілограмів. І ми є свідками боротьби за медалі. Якраз змагаються лідери і на наших екранах. Італіянка. Тримай. Ну, аплодисменти. Я вже думав, що паде штанга чи вперед, чи назад. А Лукреція проявила характер і 96 так за
відправила на гору. Нагадую, що по рекордам проходиться зараз Лукреція. Раніше у неї найкращий результат був на міжнародних змаганнях 90. І тут так гарно і симпатично 96 вириває, молодець. Дає бій француженці, якраз у нас змагається Україна, що знаходиться поряд, Італія проти Франції. У кожної з них залишилось ще по одній спробі і будемо дивитись, чи хтось підніме більше, чи хтось допустить помилку. Поки що невеличка технічна пауза. А ні, вже на помості Дора. Дев'яносто вісім. Два кілограми додала. Ай-яй-яй. І я б сказав, що є і висота, і швидкість, і запас у силі, але ну, з такого ракурсу згори складно побачити, що там саме було не так. Але штанга впала за голову. На жаль, вагу не зараховано. Точніше, вона її не підняла. Трошки лягла тулубом вперед. І тому не змогла зафіксувати. Ну що? Право закріпитись у лідерах та зробити невеличкий відрив від всіх суперників. Робить спробу Лукреція Магістріс, Італія. Вага штанги 98. Вже у статусі чемпіонки Європи виконує цей підйом Лукреція, чемпіонки Європи у ривку. Тримай, тримай, кричать тренери, і вона це робить. Ось так у боротьбі, у конкуренції здобуває Лукреція золото. Ну що ж, змагання у ривку завершено. Цікаво було подивитись на цю боротьбу. Так, впритик. Видно, що це було нелегко, ми це побачили, але і техніка, і сила, і бійцівські якості, все поєдналося в цьому підйомі. І таким чином Лукреція Магістріс у нас є проміжним лідером змагань цієї вагової категорії. Золота медаль у ривку в неї. І тепер у нас буде невеличка перерва між ривком та поштовхом, під час якої спортсменкам необхідно відпочити, відновитись, розім'ятись та налаштуватись на зарубу у поштовху, бо вона обіцяє бути гарячою. Оскільки результати дуже щільні, там буквально 1-2 кілограма різниця між першим та другим місцем. Зараз нам покажуть протокол у ривку, і ми зможемо це обговорити. У будь-якому разі, як ми бачимо на прикладі боротьби француженки та італіянки, ніхто не збирається легко віддавати перемогу. Нагадаю, що категорія до 59 кілограмів – це олімпійська категорія, і цей чемпіонат Європи, він вже є відбірковим до Олімпійських ігор у Парижі. У важкій атлетиці зараз досить складна кваліфікаційна система відбору на Олімпійські ігри, тобто для того, щоб здобути ліцензію права участі в Олімпійських іграх. Зараз подивимось на протокол і потім обговоримо. Отже, що ми маємо? 98 Італія – це золото, 96 Франція – це срібло, і Греція, не відповім вам точно, не заладилось у неї у ривку, тільки одну результативну спробу вона змогла виконати, і ось виходить на поштовх, важкувато бере на груди. І з посмішкою
виконує поштовх, радіє, вітає сама себе, перш за все. І в її заліку вже є невеличка технічна заминка. Щось там вирішували, кому час виходити на поміст, і вирішили, що це буде француженка Гаранс Рігу і 108 на штанзі для неї. Ай-яй-яй. Хотів вже. Сподівався, що буде можливість похвалити Гаранс, але хотів сказати, що вона така спокійна ззовні, але вона не тільки... Вона занадто, мені здається, спокійна. Треба дійсно прокинутись, якось розізлитись на себе, бо сили хватає, треба просто мобілізувати внутрішні ресурси для того, щоб все ж таки підняти цю вагу, бо... Нібито все виглядає більш-менш. Ну, тут штанга була спереду. Треба більш активно виштовхувати штангу від грудей. Якось потухша. Треба бути більш вибуховою, більш агресивною. Наш тренер завжди казав «панагліє». «Панагліє» бути на помості. Перезамовляють вагу, щось там пішли якісь тактичні ходи, бачимо, як товариш по команді, коліжанка по команді, інша француженка виконувала розминку, а тим часом Фраєр Мороу на помості, її перша спроба 109, класні такі трико у спортсменок з британським прапором. На весь столуб вставай, немає чого там сидіти, треба штовхати. Сто дев'ять на штанзі, трішки вперед виштовхнула, можна би краще виконувати поштовх, бо якщо перша спроба так вперед летить, що буде з другої, з третьої, невідомо, але сподіваємось, що все буде добре і будуть нові кілограми. Бачите, запитує тренер, як відчуваєш? Гарне включення ліктьових суглобів, але все ж таки висіла попереду штанга, треба більше заводити за голову. Володарка бронзової медалі у ривку Софія Георгополу розпочинає свій виступ у поштовху на чемпіонаті Європи. 110, да? Замовила вона для першої спроби. Так, 110 кілограмів. Куражить себе. І... Впевнено, але трошки важко. Бере на груди. Дивимося, що буде в поштовху від грудей. Тут все більш-менш нормально. Зараховують вагу судді. Так, все нормально. Три білих ліхтаря. І вривається вона у... боротьбу за медалі з самодвоборства. О, то у нас на помості. Олеся Дюранте. Нагадаю, що Олеся Дюранте, на жаль, занулила. Тобто отримала нульову оцінку у ривку. Не змогла вона впоратись з трьома підходами. І тим не менш виходить на
помоз для того, щоб позмагатись у поштовху. Да що ж таке? Отак, приблизно так само у ривку. Її складало, зажаті руки, чіпляється за штангу. Ну, факт, що не в найкращій формі сьогодні Олеся, тому що ми дивилися її результати. 97-122 вона підіймала рік назад на чемпіонаті Європи, а зараз бачимо, що 110 складає її і нічого вона не може зробити. Не підготувалась, не вийшла у свою форму, це факт. Ну, що ж поробиш? Маємо те, що маємо. А тим часом на помості чинна чемпіонка Європи у ривку Лукреція Магістріс. Вона також відкриває свій виступ вагою 110. Ну і чомусь замість спортсменки нам вирішили режисери трансляції показати тренерів. Я не зовсім зрозумів, навіщо нам було треба посеред підйому. Бачите, зарахували судді 2 до 1. Суддівство у важкій атлетиці відбувається 3 суддями, та рішення приймається більшістю. Тобто, якщо 2 з 3 суддів зарахували підйом, то рішення позитивне. Зараз тільки треба побачити, що там не сподобалось суддям. Ну так, я бачу, що хитаються локті, але з цієї сторони мені не дуже видно, чи було, був там дійсно дожим. Ну ось. Мені здається, ні, все, вагу зараховано 2 до 1. Є 110 у Лукреції. Джесіка Браун теж іде 110. Перша спроба була 107. І зараз на 110 у неї друга спроба. Сподіваємось, що у поштовху Джесіка буде піднімати краще, ніж у ривку. Да що ж її так на праву сторону завертає у ривку? І у підніманні на груди теж бачимо, що і нетехнічно зробила піднімання на груди, та ще її кудись праворуч тягне. Бачите, звалюється. Це або коліно, або спина, щось цього не дає можливість нормально працювати. Мабуть, якась мікротравма. На третю спробу виходить Гаран Срігу. Найсумніша спортсменка цієї вагової категорії. Така вона в сюрі та в мінорі чомусь. Нас завжди тренер вчив, що змагання – це свято. Свято фізичної культури і спорту. Ти повинен бути позитивним, з ентузіазистичним настроєм, а вона щось якось спить. Але має на це право. Головне – піднімати. І вона це робить. І вона це... Ай-яй-яй! Зараховують судді, мені здається, зараховують. Але так, на межі, 3 білих. Ну, треба подякувати суддям за таку оцінку, бо вона така була на межі, бо і хиталась, і кудись бігла, і руки тряслись. Але вітаємо з завершенням виступу Ігу Гаранс. Дуже хочу побачити, все ж таки її оця концентрація у собі дала результат. В ітогі третю спробу штовхнула. Дивимось поштовх. Так, чи була фіксація? Ну, так. Якби я судив, то не знаю, яке б я рішення прийняв, бо воно дуже спірне. Джесіка Браун. Джесіка Браун все ж таки рішуче налаштована підняти 110. Давайте подивимось на її підйом. І вставай, дуже важко піднімається.
Дуже важко піднімається, і тепер треба терпіти і штовхати. На жаль. Ну, коли ти штовхаєш штангу від себе вперед, то це вже називається права. Жим лежачи, стоячи, а не поштовх від грудей. Розчарована, розчарована, але це спорт. Нас завжди тренери вчили, що важка атлетика – це просто. Вважаєш, що ти сильний, хочеш це довести собі, хочеш це довести собі та оточуючими штанзі, виходьте, підіймай. В тебе є одна хвилина, будь ласка. Потім розводити руками, плакати абсолютно не треба, тому що це, на жаль, нічого не дасть. Дуже сильно розпереживалась. Джесіка, ну, це спорт. Як писав у своїх віршах П'єр де Кубертен у «Оді спорту», він казав: «О спорт ти світ, о спорт ти насолода». І це є правда. Спорт приносить нам радість перемоги та розочарування поразок. І саме цим він прекрасен. А тим часом можливість реабілітувати збірній Великої Британії є у Фраєр Мороу. І вона це робить із вагою 112 кілограмів. Взяла на груди. А від грудей та помилка, яка була у неї у першій спробі, виштовхування чітко вперед. І ще вона щось не могла збалансувати себе нормально після підйому на груди, трясло її. Ну, чесно скажу, не дивлячись на те, що позитивно ми ставимось до Великої Британії, яка нам всіляко сприяє у нашій боротьбі до перемоги у війні, як пан Джонсонюк симпатизує Україні, ми симпатизуємо Великій Британії, але об'єктивно сьогодні не в найкращій формі обидві спортсменки із Великої Британії. На жаль, але це факт. Але ще є одна спроба у Фраєр Мороу. Їй треба відпочити, і в неї все ще є шанс реабілітуватись у власних очах та перед вагою 112 кілограмів. Наскільки я розумію, її спроба наступна. Ніхто більше не замовив 112 кілограмів, тому... А ні, пішли перезаявки, я бачу, що французи йдуть на помост. Дора розпочинає боротьбу у поштовху. Нагадаю, що у ривку у неї срібна медаль. Ну і з виходом Дори на помост ми можемо констатувати, що розпочалась боротьба за медалі у поштовху та суму двоборства. Зауважте, яка спокійна. Зараз засне. Але при цьому легко бере на груди. Спокій та сила. Те, що ми можемо сказати про Дору Чакунте. Для тих, хто тільки що доєднався до трансляції на X-Sport, нагадую, що це чемпіонат Європи, і ми є свідками змагань дівчат вагової категорії до 59 кілограмів. Чемпіонат Європи проходить у нас у Тірані, місто Албанія. З вами коментатор Сергій Пуцов. Ми тут обговорюємо виступи дівчат, боліваємо за них. І, будь ласка, всі, хто бажають, будь ласка, коментуйте у чаті на YouTube. На жаль, сьогодні я не можу бути з вами там, але, тим не менш, давайте підтримуйте дискусію. Якщо хтось хоче задати питання особисто мені, ви можете це зробити, написавши у директ в мій Instagram
Звати мене Сергій Туцов, і так само ви можете знайти мене там, PUTSOFF. На наших екранах лідерка цих змагань, володарка золотої медалі у ривку, Лукреція Магістріс, і її друга спроба у поштовху. Важко на груди бере 113, важко, але треба штовхати. На жаль. Але їй точно треба штовхати, бо їй треба закривати питання із медалями у сумі двоборства. Уявляю, що тренер їй каже: подивись, у першій спробі вийшла, все було легко, все було зрозуміло, все було технічно, а зараз вийшла, і вона як плита. Що треба зробити? Треба розізлитись, сконцентруватись, вкластись. Залишилась одна спроба, вона дуже важлива, а тим часом на 113 вийшла Фраєр Мороу, бо, мабуть, з тренерами підрахували, що ця вага може їй принести медаль у поштовху, і тому вона на помості дуже легко бере на груди, ну і треба штовхати. І вона це робить! Молодець! Оце характер! А говорив я не того про збірну Великобританії, що в поганій вона формі, нічого такого. У поштовху форма те, що треба. Вітають спортсменки збірної Великобританії одна одну, отже. Мені здається, що Фраєр Мороу зробила гарну заявку на медаль у поштовху. Ну, це значно краще, ніж було в спробі 1 та спробі 2. Чітко за голову, бачите, нікуди там не бігла, не доганяла штангу. Уявляю, як зараз радіють мої колеги, які забезпечують коментаторство по всій Європі. Це компанія Weightlifting House. Хлопці, які є топовими ньюзмейкерами, мають дуже крутий портал, і там можна знайти завжди всі новини. І вони, саме вони, коментують чемпіонат Європи англійською мовою практично на весь світ. А тим часом Софія, бронзова, володарка бронзової медалі у ривку, теж виходить на, це я бачу, 114. Але тут штовхає, але кажу вам, що це дожим лівою рукою. Дожим лівою рукою. За правилами змагань одним рухом, без зупинок, без сповільнень, повинен виконуватись поштовх. Тренери, звичайно, мають право подати протест, що вони зараз роблять, для того, щоб журі ще раз подивилось уважно на відеоповторі, але навіть здалік я бачив, що це був дожим, на превеликий жаль. Дуже симпатична та в технічному плані ця спортсменка, але зараз тут була явна помилка. Так, це дожим 100%. Не зарахують. Така невеличка помилка, і доля цієї помилки – медаль, точніше, втрата. Передивляються судді. No lift. Такі журі Педре дивилось. Прийняла протест тренерів, передивилась і no lift. Пройшли це. Ну що ж, важлива спроба для проміжної лідерки цих змагань, чемпіонки Європи, володарки золотої медалі у ривку, Лукреції Магістріс. Їй треба піднімати, тому що взагалі її виступ успішний, є невеличкою сенсацією. До цього вона не підіймала таких кілограмів, але у 19-му році вона була бронзовою на чемпіонаті Європи серед юніорів. Тобто міжнародний досвід у неї є, вона була
неодноразово призеркою юніорських змагань і вже на дорослому помості. Вставай, вставай! Це важко. Ну що вони нам показують цих тренерів, коли спортсмени піднімають штангу? Найголовніше пропустили. Отже, Лукреція робить собі запас і резерв на право бути чемпіонкою у сумі двоборства та поштовху, але нагадаю, що не виходили ще на поміст представниця Норвегії взагалі, і є ще дві спроби у француженки, і зараз Інна Андерсон і Дора Чакунте будуть заважати Лукреції залишитись статусі чемпіонки Європи, тобто ще це питання дуже відкрито. Поверніть камеру на помост. Ми говорили, що Інна може ще посперечатись за право бути в призах, тому що вона посіла четверте місце у ривку і зараз на 115. Ну так потужно. 115 взяла на груди. І не менш потужно штовхає від грудей. Так. Солідні біцепси у цієї дівчини. Їй 33 роки. Їй 33 роки, досвідчена спортсменка. І я нагадаю, що тренується вона зараз під керівництвом Зігмунда Смальшиця, олімпійського чемпіона із Польщі, який багато років був головним тренером збірної Сполучених Штатів Америки. Ось він на наших екранах. І зараз тренує збірну Норвегії. Софія Георгополу теж 115. Софія. У попередній спробі дожали її, не зарахували, а зараз no leave. Тільки одна спроба у неї, на жаль, була вдала у поштовху. Перша і закінчує вона свій виступ. Будемо дивитись на фінальний протокол, щоб зрозуміти, хто там де. Але у нас продовжується боротьба за золоту медаль, да, незадоволена своїм поштовхом, ну що поробиш, треба було піднімати. А у нас боротьба за золото у поштовху продовжується між француженкою та представницею Норвегії. Дивимось, хто виходить зараз на помост. Виховна робота на наших екранах була, а зараз спокійна, сконцентрована та налаштована Дора Чакунте, 117. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ні, ну тут треба вже йти відпочивати. Щось незрозуміло було у підійманнях на груди, змістилась на носки під час тяги та підриву, втратила рівновагу. Не діло, не діло. Ну, цікаво, цікаво. Бачите, у нас ще одна спроба у француженки, друга взагалі не на що не схожа, і дві спроби у представниці Норвегії. Цікаво, чи зможе вона відштовхати у прямому смислі цього слова, відштовхати всіх своїх конкуренток. Да, на носках підірвала, ну... Такое, я б не б назвав цей підйом. Так. Ну, судячи з усього, норвежка пропускає француженку. Норвежка замовила більшу вагу. Буде
вибирати все, що вона може у поштовху, поки француженка відпочиває, бо в неї є 2 хвилини, бачимо ось. Секундомір робить тік-так, 117. А вона спокійна, вся в собі, 0 емоцій. Починає підготовку до своєї третьої спроби. Вона дійсно дуже відповідальна для Дори, тому що це її можливість зачепитись не тільки за медаль у поштовху, а у сумі двоборства. Тому тренер дав їй можливість посидіти, подумати, а потім, як завжди французька збірна, вона каже «Але! Але!» на всіх змаганнях. «Але!» І дуже цікаво спостерігати за тренерами, бо є тренери, які мовчать, а є тренери, які постійно щось говорять. Так от, збірна Франції – це якийсь постійний радіоефір, який не пропиняється. Дона. Кривенько на груди, але все ж таки встала. Дивимось, що буде від грудей. Тримай, тримай, кричать тренери, і вона тримає. Ну, скажімо так, з технікою на 3 з мінусом по 12-бальній системі, да? Вона все ж таки, їй вдається зафіксувати цю штангу і підняти 3 білих ліхтарі від тренерів. І таким чином у заліку є 117, хоча техніка, я б назвав її, дай Боже, здоров'я, але тим не менш, чим прекрасна важка атлетика, тим, що техніка необхідна лише для того, щоб ефективно прикладати зусилля і не травмуватись. За техніку важкій атлетиці оцінки судді не ставлять, тільки якщо спортсмен робить помилки, але кому не подобається, як піднімає штангу, не дивіться. Головне, що вона її підняла. Йде вперед і замовляє 118. Іне Андерсон хоче надалі. Судячи з усього, не тільки у ривку, не тільки у поштовху, а у сумі двоборства. І я вам скажу, що їй це вдається. Їй це вдається. Бачимо, вболівають представники Фінляндії за Іне. Бачите, що тільки вона показала емоції на помості, після підходу миттєво пішла у себе, сконцентрувалась, бо в неї ще одна спроба. І зараз тренери підуть, порахують протокол для того, щоб дізнатись, що вона хоче підняти, що вона може підняти і скільки треба підняти. Це завжди така історія зі спортом вищих досягнень, коли у тебе є твої можливості, а є, коли тренер приходить і каже, надо. Як каже Олексій Арестович про українських солдатів, що вони будуть воювати стільки, скільки зможуть, а потім ще стільки, скільки треба. І тому наша армія найсильніша і обов'язково переможе. Так, поки що я чую, що перезамовляють вагу Іне Андерсон. Мабуть, будуть замовляти ту вагу, яка забезпечить їй не тільки золото у поштовху, бо вона вже є фактично володарку золотої медалі у поштовху, але зараз будуть намагатися відібрати медаль у золоту у представниці не тільки Італії, а і Франції. У американців є такий вислів, що «the snatch for the show and the clean and jerk for the dough», що значить у переводі, що рвок ми робимо для шоу, а штовхати необхідно для того, щоб до
вести, що ти найкращий. І дійсно, ну, у нас в українській мові теж у важкоатлетів є така такий вислів, що той, хто штовхає, той і перемагає. І у важкій атлетиці змагання складається таким чином, що остання спроба, тобто три спроби у ривку, потім три спроби у поштовху, остання спроба у поштовху, яка є найважчою з об'єктивних причин і найскладнішою, тому що ти вже втомлений, вона дуже часто буває вирішальною. Отже, 120 на штанзі. І не Андерсон встає. Але не сьогодні. Але, на жаль. Боже мій, яка краса. Ефектно завершує свій виступ на чемпіонаті Європи Інне Андерсон. 118 у її шкатулці. Вітає її Зігмунд Смальшиц, олімпійський чемпіон, легендарний польський тренер. Бачимо на наших екранах масові обнімашки. Ну, у будь-якому разі ми стали свідками дуже ефектних змагань. Нагадаю, що це були дівчата ваговій категорії 59 кілограмів. Зараз ми почекаємо кілька хвилин, поки режисери нам покажуть фінальний протокол. Бо стільки було у нас підходів, що так і не зрозумієш, хто де. О, Піцухо показала нам Інне. Наче світу Інне була сьомою. І тоді вона штовхнула 116, а зараз 117. Ну, у будь-якому разі, це медаль, да, на минулому чемпіонаті Європи вона була четверта, і зараз